На минулому тижні низка закордонних СМІ, посилаючись на свої джерела, повідомили, що Україна розпочала контрнаступ. Так, The Washington Post писали, що Україна посилила свої атаки на лінії фронту. Це повідомлення співпадає із тим, що за минулий тиждень українська армія звільнила 7 населених пунктів та повернула під свій контроль понад 100 квадратних кілометрів території. Про початок українського контрнаступу заявив і президент Росії Путін. Ця заява, на думку аналітиків із Американського інституту вивчення війни, відрізняється від попередньої тактики Кремля – применшувати значення українських контрнаступальних операцій. А от президент Володимир Зеленський використав інший термін, сказавши, що сили оборони ведуть контрнаступальні дії проти російських військ. У цьому відео ми спробуємо розібратись, як просувається українська армія. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте. У цьому відео ми говоритимемо про контрнаступальні дії, адже нині Україна атакує невеликі ділянки фронту. Так, за тиждень були звільнені села на Запоріжжі – Лобкове, Левадне, Новодарівка. Та на Донеччині – Нескучне, Сторожеве, Макарівка та Благодатне. Зараз ви бачите мапу Діпстейт, де звільнені території позначені зеленим. Сьомий окремий батальйон «Удар Рей» 129-ї бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Повід усе! Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це самі приємніші відчуття. Окрім цього, бої тривають і на Бахмутському напрямку. Там українська армія також просувається. Кілька днів тому ЗСУ просунулися там на 1400 метрів, а у понеділок ще на 250 метрів. Так, у звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що українські військові ведуть контрнаступальні дії, щонайменше на 3 ділянках фронту. Щодо російських військ, вони сподіваються зупинити просування за допомогою гнучкої оборони та авіації. Також окупанти намагаються контратакувати ЗСУ, щоб не дати українцям закріпитись на звільнених територіях. Окрім цього, на думку заступниці міністра оборони Ганни Маляр, підрив росіянами Каховської ГЕС звужує силам оборони можливі напрямки удару. Відтак, російські війська з-під берега Дніпра перенаправили на інші ділянки фронту. Це ж фіксують і аналітики Діпстейт, проєкту який веде онлайн-карту війни в Україні. Одна із бригад, яка була біля Енергодара, зараз перекинута біля район роботи Новербове. Це з того, що ми знаємо. Плюс нами зафіксовано, що шторм Z, який активно діє в районі Масютівки, він зараз перекинутий якраз на ділянку південніше Великої Новосілки. Вони, ці підрозділи м'ясні, вони їх розтягують і потроху якби залучають у бій. Російські Міноборони теж заявило про початок українського контрнаступу. За їх повідомленнями, всі атаки ЗСУ відбиті. Кілька днів тому російські акаунти опублікували фото та відео знищеної української техніки. Зокрема, кількох танків «Леопард». Їх верифікував проєкт «Діпстейт». Ворог відразу, коли у нас відбулися втрати, він почав проводити психологічну операцію. Зараз кадри з деякими «Леопардами» вже під 4 різними ракурсами, знятими як дронами, так і залою, так і орланом, так і вблизь. Вони ці кадри зараз крутять і кожен раз як нові. Виглядає так, що вони кожен день всіх б'ють, всіх убивають, і вони все відбили. Нині Руслан Микула вважає, що основні українські сили ще не вступили у бій. Такої ж думки і голова оборонного комітету парламенту Британії Тобіас Елвуд. Також від країн-партнерів були заяви щодо підтримки України під час контрнаступу. Ось останні із них. Українці проводять операції з розвідки та формування. Основний фронт українського потенціалу все ще перебуває в резерві, готовий до цієї одиночної атаки. Наступні кілька днів ми повинні очікувати великої атаки в тій чи іншій частині Донбасу. Так, український контрнаступ розпочався кілька днів тому. Українські війська та військове керівництво його ретельно підготували. Вони протягом року демонстрували свою рішучість, хоробрість, а також досконалість тактичного розрахунку та організації. Ми сподіваємося на максимальний успіх України, щоб ми змогли розпочати етап переговорів на найкращих умовах. Успіх України в контрнаступі зробив би дві речі. Зміцнив її позицію в будь-яких перемовинах, які можуть з'явитися. І це також може призвести до того, що Путін нарешті зосередиться на переговорах про припинення війни, яку він розпочав. І в цьому сенсі це може наблизити мир, а не віддалити його.
Нині ж, за даними Маляр, бої тривають на Запоріжжі, поблизу сіл Малотокмачка, Новоданилівка та на Донеччині, в Мар'їнці, на Бахмутському та Лиманському напрямках. Ми стежитимемо за перебігом наступу ЗСУ та оперативно повідомлятимемо вас про результати на полі бою. Для цього підписуйтесь на наш YouTube-канал та телеграм «Суспільне новини». Посилання у коментарях.